Mariposa de mis sueños, por ti creo en el amor. Por ti volví a creer, por ti volví a creer. В період війни дуже багато людей саме доєдналися до танців. І це сама головна причина, щоб морально мізк відключити хоч на годинку і не думати про те, що тут твориться. Я люблю танцювати, і в мене це почалося вже давно. І я не вважаю, що я повинна змінювати це через те, що йде війна. Я знаю про війну, ми всі допомагаємо морально або грошима, але при цьому ми не повинні забувати про те, що ми любили, що ми робимо, і продовжувати жити в такому самому темпі, і продовжувати все це робити. Люди пішли, там спочатку 5-6 чоловік, люди боялись, а потім потихоньку всі стали приходити, і під кінець літа вже було дуже багато людей. И люди действительно здесь чувствуют что-то другое, то есть как бы цель немножко выйти из всего этого ужаса, погрузиться в другой мир, и это то, что людям надо сейчас. И солдаты приходят, и прям люди с фронта приезжают и прямо бегут на наши вечеринки. Брат, что хочешь, чтобы мы страдали, а мы не страдали. И это дает нам силу, это самое важное.